Міністерство внутрішніх справ оновило інструкцію щодо роботи органів ювенальної превенції. Згідно документу, дитина, яка вчинила булінг, цькування учасника освітнього процесу, може братися на профілактичний облік ювенальної превенції. Про це повідомив освітній омбудсмен. Під час профілактичної роботи з дітьми взяти на облік через булінг поліцейські ювенальної превенції проводитимуть ознайомлювальні, попереджувальні та виховні бесіди з дитиною та її батьками, метою яких є усунення причин та умов, які спонукали дитину вчинити адміністративне правопорушення. Також поліцейські складатимуть план заходів з профілактики на основі вивчення матеріалів характеристик та індивідуально-психологічних особливостей дитини. Відвідуватимуть дитину за місцем проживання, щоб з'ясувати умови проживання дитини, а також чинники, які можуть негативно впливати на неї. Психологи ж вважають, що для профілактики булінгу важлива робота не лише правоохоронців, а й батьків та педагогів. Проводити її необхідно і з тими школярами, які цькують інших, і з тими, хто став жертвою булінгу. Когда ребенок не хочет идти в школу, когда он замыкается, то это уже маркер того, что есть конфликт. Можно порекомендовать родителям посмотреть его соцсети, какие темы там, какие комментарии. То есть важно обнаружить конфликт. Если в семье культура уважения и доверия, то ребенок это расскажет. Подростки обычно закрываются. И тогда можно, ну я назову это провести исследование, что думают педагоги на эту тему, упали ли оценки, с чем это связано. То есть на самом деле самое худшее, что можно сделать, это ничего не делать. Тетяна Балан додає, що у харківських школах налагоджена робота спеціалістів, тому батьки можуть сміливо співпрацювати з педагогами та психологами. Дитину знімуть з профілактичного обліку у тому випадку, якщо вона не вчинятиме булінгу протягом року з останнього випадку. Юлія Біла та Євген Кучко, Харківські Ізвістія.